Module 1. Welcome! Sing a song. Hello, friends. Welcome to my channel. I'm glad that you came across it. Рада вас вітати на каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. Сьогодні ми продовжуємо цикл уроків за підручником Smart Junior для 3 класу. Тема Welcome. Урок Sing a song. Заспівай пісню. Працюємо сьогодні на уроці на сторінці 3 нашого підручничка. Спершу почнемо з нових слів. Pretty. Гарненька. Ugly. Потворний хтось. Straight hair. Пряме волосся. Curly hair. Кучеряве волосся. Long hair. Довге волосся. Purple. Фіолетовий. Вправа перша. Listen and point. Прослухай та вкажи. Then sing. А потім заспівай. Smart friends. Розумні друзі. Hello, I'm Sharky. Привіт, я Sharky. I'm a big fish. Я велика риба. I've got big teeth and 3 purple fins. У мене великі зуби та 3 фіолетових плавника. Who's that? What's his name? Хто то? Як його ім'я? His name is Greg. Його звати Greg. He's got brown eyes. У нього карі очі. His hair is brown. У нього коричневе волосся. He's very nice. Він дуже гарний. Who's that? What's her name? Хто то? Як її ім'я? Her name is Anna. Її звати Анна. She's got fair hair. Her eyes are green. У неї світле волосся, очі зелені. She is a pretty girl. Вона гарненька дівчинка. Then sing. Smart friends. Hello, I'm Sharky. I'm a big fish. I've got big teeth and 3 purple fins. Who's that? What's his name? His name is Greg. He's got brown eyes. His hair is brown. He's very nice. Who's that? What's her name? Her name is Anna. She's got fair hair. Her eyes are green. She's a pretty girl. Прослухай цю пісеньку ще раз, прочитай її та заспівай. Grammar. А зараз хвилиночка граматики. Якщо ми хочемо сказати, що комусь щось належить, ми використовуємо вираз have got, особливо, якщо це стосується зовнішності. Наприклад, I have got brown eyes. У мене карі очі. Не коричневі, можу сказати карі. They have got brown eyes. У них карі очі. Коли ми говоримо про третю особу однини, то have змінюється на has. He has got brown eyes. У нього карі очі. She has got brown eyes. У неї карі очі. Let's play. Пограймо. She has got brown eyes. У неї коричневі очі, карі очі. Her hair is brown. Її волосся коричневе. What's her name? Як її звати? It's Lucy. Це Люсі, мабуть. Yes, it is. Тобто таким чином за описом людини можна дізнатися, хто вона. Виконай вправу третю. Write about your friend in your notebook. Запиши про свого друга у зошиті, у опис. He або she has got blue eyes, наприклад. У нього або в неї блакитні очі. She або he has got straight fair hair. У нього пряме світле волосся. What's his name? Як його звати? It's Дмитро. Yes, it is. Так, це він. А зараз переходимо до нашого робочого зошиту. Виконуємо вправи
на сторінці другій нашого зошиту. І так, перша вправа – look and write – поглянь та запиши. Необхідно відпрацювати ті слова, які ми з вами вчили на початку нашого уроку. У нас слова pretty – гарненька, long hair – довге волосся, straight hair – пряме волосся, curly hair – кучеряве волосся, ugly – потворний, big nose – великий ніс. І так, she has got long hair – у неї довге волосся. Two – she is ugly. Вона потворна. Отже, слово ugly необхідно вписати у цей геп, у цей пропуск. He has got curly hair. У нього кучеряве волосся. He has got a big nose. У нього великий ніс. She is pretty. Вона гарненька. He has got straight hair. У нього пряме волосся. Вправа друга. Read and circle. Прочитай та обери правильну форму дієслова have got. Має. One. Перше. Stacy have got has got brown eyes. Для Stacy використовуємо has got. Чому? Тому що Stacy – це третя особа однини. She. Brian and Doug have got curly hair. У Брайана і Дуга – кучеряве волосся. Чому have got? Тому що Brian and Duke – це множина. They. My dog has got a long tail. У мого песика довгий хвостик. Мій песик можна замінити займенником it. А після he, she, it ми пишемо дієслово have у формі has. 4. I have got long hair. У мене довге волосся. Greg has got straight hair. У Грега пряме волосся. You have got green eyes. У тебе зелені очі. Вправа номер 3. Read and match. Прочитай та поєднай. Then color, а потім ще і розфарбуй. A. Перший опис. She has got straight fair hair. У неї пряме світле волосся and green eyes. Та зелені очі. She is pretty. Вона гарненька. Ну, звичайно, що це опис дівчинки. It has got big teeth and three big fins. У цієї істоти великі зуби та три великих плавника. Fin. It has got a tail. Ще є хвіст. It's purple. Вона фіолетова, ця істота. It's a shark, of course. And the last one. He has got straight brown hair and brown eyes. У нього пряме коричневе волосся та коричневі очі. It's Greg, of course. Well done. Don't forget to color these characters. Не забувай, будь ласка, ще і розфарбовувати даних персонажів. Well, that's all for today. На сьогодні це все. Thank you for your attention. See you next time, guys. Bye!